Свіча пам'яті. Учні та освітяни Львова вшанували жертв Голодомору в Україні. Акція проходила у трьох символічних місцях. Зокрема, біля пам'ятника жертвам комуністичних злочинів на вулиці Бандери. Зранку школярі організували короткі віче. Наприкінці діти поклали квіти із символічними колосками та запалили лампадки. Нагадаю, Голодомор 32-33 років визнаний на міжнародному рівні. Він спричинений діями сталінської влади, яка мала на меті знищити українство як націю. Кількість замордованих від голоду людей коливається від 3 до 10 мільйонів. Це були надзвичайно важкі для України часи, і було винищено 7 мільйонів людей. І ми не можемо просто це, щоб воно пройшло мимо вух. Нам обов'язково треба їх вшанувати. А вже завтра, у четверту суботу листопада, о 16-й годині українці запалять у своїх домівках свічку, аби вшанувати душі замордованих голодом. Таку символічну традицію у 2003 році запропонував Джеймс Мейс, американець, дослідник Голодомору в Україні. Тему продовжуємо у розмовній студії. Я радий вітати нашого гостя. Це Віталій Ляска, історик. Доброго вечора, пане Віталію. Про важкі і трагічні події з історії України говоритимемо сьогодні. Часу маємо не надто багато, тому десь зупинимось на питаннях конкретних і тих, напевно, які найбільше цікавлять всіх нас сьогодні, сучасників. Перше, це основне, відштовхнемось від почутого. Одні джерела повідомляють про 3 мільйони замордованих голодом, інші джерела повідомляють про майже 10 мільйонів замордованих голодом. Якої думки і версії притримуєтесь ви і чому так? Ну, тут бачите, справді є така, що ми маємо два таких демографічні вектори. Один від 3 до 4 мільйонів, другий від 7 до 10 мільйонів. Видається на те, що говорити зараз достеменно, точно про якусь перевагу однієї з цифр є доволі важко, але виглядає на те, що ми знаємо точно про 4,9 мільйони так осіб, які загинули від Голодомору, і 600 втрати, властиво, демографічні від ненароджених. Це 600 тисяч. Всі решту речі потрібно нам досліджувати, бо ми маємо таку практику, що ми знаємо мільйони, так? Ми не знаємо тисяч, десятки тисяч і подібне. Ми не знаємо тих людей в прізвищ. І очевидно, що завдання всіх істориків, всіх урядових інституцій, які працюють професійно з тим, працювати над реконструкцією імен і доль кожної з тих людей, які померли внаслідок Голодомору. Тому виглядає не те, що наразі можемо говорити про ту меншу цифру, але з перспективи, на жаль, її збільшення. Але так чи інакше, це не відбирає того, що цей злочин, сталінський злочин жахливий, був. І, в принципі, розумієте, що оцінити цей злочин неважливо, скільки людей від нього померло. Чи 3 мільйони, чи 7 мільйонів. Це надзвичайно жахлива річ, щоб ми собі повинні зрозуміти, що демографічно за оцей короткий рік між двома врожаями 32-33 років померло вдвічі більше людей, аніж за рік, наприклад, Другої світової війни для українців. Тобто ми говоримо про дружство 8 мільйонів загинуло, про Голодомор ми говоримо щонайменше 4 мільйони. Тобто ці цифри достатні, щоб зрозуміти жахіття оцих всіх процесів, які відбувалися в тому часі. Пане Віталію, на міжнародному рівні Голодомор визнаний геноцидом. Втім, є країни, які донині не визнають його як геноцид. Що це за країни і як нам, як українцям сьогодення, переконати світ весь, що це дійсно був геноцид і люди дійсно були замордовані сам голодом і це було зроблено навмисно. Знаєте, дуже приємно, якщо ми говоримо про країни, які визнали Голодомор геноцидом, їх зараз є 24, що фактично серед них переважають наші сусіди, так, Польща, Угорщина, там певною мірою Естонія, так, дальній сусід. Стосовно тих країн, які не визнали Голодомор, це безумовно, тут домінуючу роль отримує Росія. І аргументи заперечення Голодомору геноцидом є доволі такі прості, але доволі такі, що легко касуються аргументами, так? Мовляв, Голодомор не може бути геноцидом лише тому, що подібні випадки голоду були на Поволжі і були, наприклад, на Кубані. Так, але світові теоретики поняття геноциду, наприклад, Рафаел Лемкін, він розглядає це питання в ширшому контексті. Ми не можемо говорити лише про 1942-1943 рік. Ми мусимо говорити про 20-ті, 30-ті, то й 40-ві роки. Якщо говорити про чотири основні аспекти, це є нищення української інтелігенції, нищення української церкви, православної, греко-католицької, властиво Голодомор, депортаційні акції, так, що було, наприклад, тут на Західній Україні, так, і заселення, особливо іноетнічне,
фактичним елементом вже звільнених в лапках територій, так? То безумовно, що якщо ми говоримо про цей період 20-40-х років, ми говоримо про повновартісний геноцид українського народу, а головно селянства, яке ядро того народу і становило. Як переконати країни тільки що до сьогодні не вважають це геноцидом і взагалі не визнають Голодомор в тому, що власне він був і цивілізований світ повинен його засудити? Розумієте, змагання ідеології тут напевно що вести не варто, бо кожен в тому плані залишиться на своєму рівні. Я сумніваюся, що навіть російські фахові історики визнають цю подію геноцидом. Але знову ж таки, щоб ми мали б серйозну і вагому поставу і говорити про Голодомор як геноцид, ми повинні розвернути якомога фаховіші дослідження. Так? Ми повинні, по-перше, укласти мартиролог цих людей, які загинули внаслідок геноциду. Це вже дасть нам звужить коло цієї демографічної ситуації. Ми повинні працювати з усною історією тих людей, які вижили внаслідок Голодомору. І тобто це формується певною мірою така доказова база. І ця доказова база, врешті-решт, вона призведе до того, що ті країни чи ті історики та країни, які працюють згідно історичної методології, вони це визнають, так? А говорити про ідеологічні змагання, і ну це напевно що не пасує нам, оскільки якщо ми є Україна, ми повинні дбати за свою історію і в тому плані якомога ширше і краще працювати. Пане Віталію, ще одне запитання. В той час люди були винахідливими, тому що якщо хочеш їсти, мусиш бути винахідливим. Я ще от з історії десь пам'ятаю шкільної про те, що був один господар, який в будинку додатково змайстрував стіну і, власне, цеглину відтягував і звідти діставав те, чим, власне, харчувалася сім'я. Я знаю, що ви таких історій знаєте набагато більше, ніж ми всі, як і журналісти, так і прості громадяни. Кілька із них, якщо можна, коротенько нам розкажіть, власне, винахідливості наших. Пращу. Я би тут, знаєте, говорив навіть не про винахідливість, а жагу до життя, так як колись писав Джек Лондон. Бо, направду, це були настільки жахливі часи, що я, як історик, так, свою чергу працюю з усною історією, часом спілкуюся з тими людьми, які пережили Голодомор, то, направду, тут йдеться про таке виживання, ну, по суті, як на рівні тваринному, інстинктивному. Я не буду говорити про випадки канібалізму, це насправді жах. Але про те, що люди змушені були харчуватися не лише там, як пишуть в школі, розказують листям, кров'ю, але, умовно кажучи, черв'яками, щоб вижити. Так, і це жахливі випадки. І тому мені видається, що ми повинні оце якраз ці речі зводити, показувати і розказувати, що ну, насправді, український народ в тому часі зазнав непоправних втрат. І зрозуміло, що такі випадки життя, вони повинні ілюструвати це. Жахливо ілюструвати, але ілюструвати. А про винахідливість українського народу ми в тому плані говоримо, ми можемо говорити дуже багато. Можемо говорити і про крів, трупа. Давайте дуже мало, дуже так. Коротенько, якщо можна завершити. Ну, наприклад, знову ж таки, зустрічалися випадки, що викопали в різних роду люхах, так? Викопали подвійні люхи. Так? Також дуже часто закопували зерно, пшеницю в полях. Так? Також, знову ж таки, я пригадую розповідь однієї з респонденток Вінницької області, то вони намагалися ховати в дуплах дерев. Тобто було дуже багато таких, знаєте, різних випадків, але ці випадки ну, лише підкреслюють те, що люди хотіли жити, а їм не давали. І ці люди були українцями. І ми говоримо про свідоме нищення українців, як, скажімо, тої нації, яка тут жила. Дякую вам за цю розмову. Віталій Ляска, історик, про події, які і сьогодні жахають нас, як сучасників, власне, про події Голодомору. І завтра не забудьмо запалити свічку.